1917 року приїхав до Києва, дуже зрілим таким кар'єрним місцем приїхав до Києва, покинувши Петербург, і жив так прямо тут за мурами Святої Софії. При цій нагоді, поки я також не забула, я хотіла подякувати сердечно і щиро національному заповіднику Софія Київська, котрі сприйняли нашу ідею презентації Георгія Нарбута і, як ми так кажемо, як каже Валя Клименко, повернення Георгія Нарбута в Київ саме через Святу Софію. Ми дуже дякуємо Софії Київській, дякуємо Нелі Михайлівні за цю таку гарну нагоду. І ми починали, мабуть, ідею цього збірника, ідею відновлення цього збірника приніс Сергій Білокінь, видавництво «Родовід», ще, може, 10-15 років тому, це було трошки давніше. І він так, ми, сьогодні я говорила з Наталкою Самрук, яка ще тоді набирала статті Таранушенка, котрі вона тільки пам'ятає. Потім цей архів лежав, ми готувалися, нарешті ми дочекалися, що з'явився нам звідкись Богдан Завіті, котрий такий набагато сильніший мотор, ніж ми всі разом взяті. І все закрутилося по-іншому, і тоді ціле щастя, що є Український культурний фонд, до котрого ми могли написати наш проект і отримати співфінансування. Дива уціліла у фрагментах у двох примірниках. І хранителем одного з них є пан доктор Сергій Білокінь. І я вмисно просив, щоб пан Сергій приніс і показав цю книжку, як вона виглядає, і може розказати, як вона до вас потрапила. І коли ви вперше довідалися, що така книжка була, як довго ви полювали, щоб отримати цей примірник? Річ. Пане Сергію, ми не будемо вдвох дивитись, ми будемо так трошки, можна? Я не буду розповідати.